«Ідеальне весілля» – комедію на дві дії показали у драмтеатрі в Ужгороді. Як я помився цього нового? Він замовлений на сьогоднішній вечір, на моє весілля. Як я тут опинився? Головний герой – Рудольф Дзуренець – дебютував. Актор після поранення, яке отримав на фронті та реабілітації, вперше на сцені. Каже, обрав саме комедію. Того, аби я спробував просто перемкнутися з тих таких, розумієте, у мене всередині дуже сильна буря. Мені дуже важко переключитися в актора, переключатися в якісь амплуа, перевтілюватись. Ну, більше грати, більше виходити на сцену, показувати майстерність свою щодня. І це і є. Знаєте, для мене не важливо популярність, як взагалі відвідуваність до театру. Я намагаюся всіма силами довести Ужгороду, що ми театральне місто. Ми заслуговуємо на повні зали. А це Дмитро Сньозик. Актор теж захищав Україну, був поранений і зараз знову на рідній сцені. Занурився у творчість. Граю Шафера, друга Біла, Том, який його найкращий друг. Але за весь час, за всі дві години, він його витягує, допомагає йому викрутитися із такої проблемки. Ну і в кінці вже, не розказую спойлер, що там буде, але буде цікаво. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то ми звідси всі чотири хлопці пішли добровольцями. І спочатку воно, коли все розпочалось, то якби ми не думали про театр, що зовсім перевернулося в житті все. Було, що дуже хочеться, щоб просто Україна перемогла, і ми так повернулися на сцену, театр, і, якщо скажу чесно, то скучав, так. Театральний сезон на початку не був таким активним, адже четверо акторів пішли на фронт. Зараз з поверненням провідних артистів на сцену репертуар відновлюють. Дуже складно виживати театру, розумієте? Театр – це таке мистецтво, яке надзвичайно залежить від однієї людини, розумієте? Випадає один актор і руйнується весь репертуар. А поновити виставу – це потрібно півтора місяці, якщо це головний актор, ви розумієте? Ось, але ми продовжили працювати. Я хочу нагадати зайвий раз, що саме наш театр, Ужгородський театр, Закарпатський театр імені братів Шерегів, поставив першу прем'єру взагалі в Україні. Це було на малій сцені, це була п'єса «Отвєтка UA» за п'єсою «Неди Неждани». За час війни на сцені плели сітки, у театрі збирали кошти на авто та ЗСУ. Так тримали свій театральний фронт. Зараз це як арт-терапія для людей, можливість відволіктися від реалій та переключитися. Тому не дивно, повна зала глядачів. Були відновлені вистави, номер 13 вистава, була відновлена вистава «Жменяки» у постановці народного артиста України Анатолія Юхімовича Філіпова, нашого головного режисера. Василь Васильович Шершун активно відновлює репертуар, «Крок від любові» відновлена вистава. «Про що плачуть верби» відновлена вистава. Зараз я готую до прем'єри виставу «Станція» за п'єсою Олександра Вітра, нашого драматурга. Хочемо відновити виставу, яка увійшла в золотий фонд нашого репертуару. Це «Нічні вартівники Праля». А військовим і волонтерам тут завжди окрема повага та безкоштовний вхід на всі вистави. Решта насолоджуються і донатять саме за цю можливість – зануритися у світ театру, за що і воюють наші захисники.